І є друге обличчя українського націоналізму, але скоріш повідати, сказати, що це більш використання українського націоналізму, кольорів, прапорів, крові политої за неньку, за націоналізм український, використання цього націоналізму в своїх сугубо політичних кишенькових цілей, політичних, для того, щоб прийти до влади і сісти на якісь там потоки, на крохи з столів олігархів, котрі використають цих націоналістів, котрі гуртують маси свої. Тобто, виходить, ці маси майже нічого не розуміють на історії, на історичних фактах, але повторяють за ватажками. Приклад саме елементарний. Львів не для польських панів. Коротко, для тих панів, котрих і нема майже во Львові. Вони всі в Польщі, там, де українці працюють на цих панів. Спшантають, убирають підлоги, іноді кидають ці пани в Польщі, не в Львові українців. Ну, бо вони їдуть, ці українці, туди. І що саме найжахливіше, що ватажки українських націоналістів в Львові використовують символ, образ Романа Шухевича як негативний образ в додаток до плюсу ще більш негативного образу, котрий утворився у поляків. Тобто, значить, Роман Шухевич у поляків є дуже негативним образом, котрий свідчить зі сторони поляків, що там забито поляків там мільйони, 100 тисяч, ще там 200 чи скільки, хто більш напридумає. Всякі режисери, Шмайджінські і інші кремльовські поци. А українські націоналісти ще цим тим самим використовують шляхетний образ Романа Шухевича і його боротьбу за Україну, за суверенну, за шляхетну боротьбу, бо не всюди була шляхетна боротьба, як ми бачимо з тої історії, з обох боків. І українські націоналісти ще більше розгорячають, підлівають масло в вогонь, надавая Роману Шухевичу, і витрачає на це кошти, на ці банери, на ці плакатики, ще більш негативного образу, щоб цей образ діяв на Кремль. Давайте, горіть, горіть, розжигайте, ще більш. Як це відбувається? Так, що ті кошти, котрі мали бути іти на дослідження, на форуми, на історичне дослідження, налазання, бігання, розпитування по всій Польщі. Вони нехай бігають по Україні, розпитують о Волинській різні, там, о Польській різні в Польщі українців і тому подобне. Замість цього нічого не робиться, а ці бабки, бабло, котре повинно йти на це дослідження, витрачається тільки на розпалювання для Кремля вогнища, згарища. Гори Україна, гори. Як це називається, окрім зради? Плюс тотальна профанація образу Романа Шухевича. Чому? Бо во Львові майже нема польських панів. І українці в Львові не працюють на польських панів. То само речення цього плакату свідчить о тим, що це профанація. І збоку портрет Романа Шухевича, котрий через цю профанацію стає соучасником цієї профанації. З подачі кого? Ватажків українських націоналістів. Навіщо це нам всім українцям суверенної, об'єднаної спільноти української? Навіщо це, коли наоборот ці герої української боротьби визвольної повинні бути героями, а не профанірованими образами, котрі так споплюжені через
комуністів московських, котрі надали цим образам спотворений, образливий образ. І тепер цим образом ще такі ватажки українських, як би так, націоналістів намагаються цей образ ще більш спрофанувати, ще більш спотворити, що нібито от поляки ж кричать, що Шухевич вбив, ну, Бандера кричали вбив. Тепер уже трішки вже припинили кричати, бо Бандера сидів в концтаборі і не міг звідти руководити, керувати резнями всякими. А що нібито це Шухевич зробив. І тепер замість цих досліджень ці ватажки українських, як би так нібито націоналістів, намагаються переказати всьому суспільству і полякам теж, що якщо ви щось будете базікати, то о, бачите, у нас Шухевич і на ножі всіх поставимо. Тобто ще більш цим самим спотворюють і доказують цих комуняк лівацьких, удоводнюють спотворений образ комуняцьких і псевдонаціоналістичних сил в Польщі, що вони праві. Якщо що, то вони знову на прапори Шухевича і на ножі. Бо вони такі. Бо інших немає. Бо нема досліджень. Бо руководять хто? Ті, хто хоче ще більше спрофанувати образ українських націоналістів. Виходить, що для України, для того, щоб налаштувати, налагодити порядок, там, побороти корупцію, і всі-всі популістичні гасла від царя Гороха, котре провозглашають всюди, на майданах, на сценах більш, вистачить півмільйона, 200 тисяч, 100 тисяч, щоб народ вийшов, заблокував цих попитків, повимагав їх піти, вони пішли, прийшли інші, пройшло 2-3 місяці, бачать, що щось не так, знову народ пішов, заблокував, винес їх, ще більш погнав. І не так погнав, а погнав з гаком. Бо це звичайно чиновники. Вони повинні виконувати свої функції державні. Вони там не духовні лідери, вони там не повинні там вести кудись там до небес. Для цього є церква, для цього є духовні лідери, щоб кудись вести до небес людей. А це звичайні чиновники, котрих треба постійно викидувати зі своїх власних маєтків нарабованих і місць. Ну і для народу українського виходити це означає боротися. Що, бачите, ми виходили, ми вже вам виходили, ми вже вам боролись. І до чого це привело? Ще гірше стало. А потім ми виходили, ще гірше стало. Потім знову більш-менш, а потім знову гірше. То для кого вони виходили, цей народ? Для французів? Для кого? Ну, часто виходили ще так, в часи нашої України і ревалізації з регіоналами. І везуть в Київ, оно постсовєтське, сіреньке, ощутило себе, там, парквитки, воно там голосує. Приходять хто? Дерибанщики, місні башки, які вбивають в лісах, підстрілюють, тому що вони вже вошли во власть. В ту власть, яку їм дали вот эти серенькі людики, які ощутили себе якоби властю, вот з цими партбілетиками, голосує, да-да-да, і він виходить, там гімни заспівали, там то все, ідуть там в музеї показати їм ще що-небудь, і вони такі привзнесені в шароварних ділах, перед ними станцювали, перед ними заспівали. Вчора ще вони були холопи савдєповські, отраві й вибрось. Мусора знущалися, кожного мусора боялись. А тут перед ними співають в шароварах дівчата і тому подобне. І от вони себе ощутили от такими. І ще й полтюх, і ще їдуть, як челноки їздили в Росію в своє время, в Польщу, куди угодно. Їздили в Югославію. Йому так поїхати, що йому сам процес більше важен. Щоб посидіти на задньому місці автобуса, побухати, ще щось там позаниматися з бухими
такими же противоположными полами. Вот кайф для них. То есть, что человеку в жизни впомповано было, что он начерпал себе, то он и привносит. Когда власть меняется, государства меняются и тому подобное. Он остается таким же совком и требует к себе такого же совка внимания, как было это к нему раньше. Потому что он другого не понимает, не ощущает. И ваташкам современным, проукраинским, конечно, стоит это учитывать, чтобы знать, с чем, ну, они и так понимают, знают. Только как это перебороть, потому что война идет. Как через это пройти, как этих людей переобуть на личности, и чтобы эти личности не были сам себе, моя хата с краю, давайте только мне, ну я ж личность, да, а остальное это фигня, вот я дорвался до власти. А когда был совком, я был не личностью, но было то же самое, только совковщина, а тут суверен, и как бы личность, а совковщина осталась. Получается, борящиеся, те, которые проливают кровь, те, которые видно самоотдачей себя искренне отдают правому делу, они, к сожалению, оказываются в роли вот этого бойца-атошника, героя Украины, который на остановке маршрутки говорит: «Я ж за вас кровь проливал». А они ему: «Побух, побух». Вот этот народ, вот такой вот. То есть и плюнуть нельзя, потому что это же наша страна. И оставлять так тоже больше дальше нельзя. То есть выходит похожая ситуация с путиноидами, которые, став Россией после совка, вообразили себя суперсталинами, и что вся эта империя СССР в них воплощается. И они, правоносители ее, они вправе командовать всем биполярным, как они уже сейчас хотят повторить, пространством. Получается похожая ситуация с украинским национализмом. Тогда, когда у народа, взяв легитимацию, что они, да, борцы за правое дело, за Украину, за Неньку, за идеалы борьбы украинского национализма, то, придя к власти, они начинают быть иными, и теперь выкручивается как угодно, что угодно плетут, такую несумитницу, несуразницу, что это со стороны даже, ну, невооруженным заметно глазом для людей простых, звычайных, обычных. Для этого не надо быть политологом, чтобы увидеть их брешь. И выходит, что еще зовсім вчорашні антисистемники, позасистемники, позашляховики системи, борці з системою, котрі закликали молодь, народ завжди боротися з системою, завжди бути батом, завжди бути палкою для системи, щоб народ повірив в це і пішов за ними. Ну, народ повірив, пішов за ними. Тепер вони самі в системі, стали самі частю цієї системи, а цей народ залишився знову поза системою, поза шляхом своєї рідної неньки України системи. Вибрашені вне системовця, вне системники, вибрашений, использований матеріал. А іншого матеріалу, окрім вати, нема в Україні. А ті, котрі не вата, вже перестають і перестали давно вірити.